Вітаю всіх! Ну що, подивимось на смішних діточок. Перший наш сюжет про дитячу наполегливість. Мені здається, що для цього хлопчика не існує перешкод. А зараз подивимось про крадіжку століття. Ну ви бачили таке, як можна красти у братів наших менших. Далі про жарти над сестрою. Бачили, як спати треба, і на що я не турбую, зате всім весело. Наостанок про демонтаж ялинки. Жорстокі дівчата, он як вони віддячили за подарунок. На цій веселій ноті я прощаюсь. Далі рубрика «Чотири лапи». Бувайте! Привіт, друзі! Сьогодні будемо вас здивувати незвичною поведінкою котів. Приготували ваші посмішки? Тоді починаємо! Це він так розважається, чи на стелі рибку підвісили? А зараз подивимося, як кіт хвилюється за героя фільму. Місіс Бейтс. Не витримав котик та й втік від долі головного героя. Всі знають, що вусаті бояться пилососу. Тоді дивимось. Бачила, який сміливий? Думаю, він зміг би і фільм жахів до кінця додивитися. Наостанок вам про людину-павука. Ой, ні, про кота-павука. Cut. Spider cut. Does whatever a spider cut does. Can he fly? No, he can't. That's because he's just a cat. Look out! Here's the spider cat. Повеселили ми вас трохи? Далі вас буде розважати рубрика «Фізкульт-привіт». Залишайтеся на позитиві та посміхайтеся частіше. До побачення! Вітаю вас, юні спортсмени! Пропоную почати сьогодні з дуже веселого відео. Про, правильно, про лузер. Дивіться та посміхайтеся. Не пощастило їм, ну нічого. Щоденні тренування і все вийде. А зараз про нелюдську наполегливість. Молодець, навіть не розгубився, от так треба грати. А тепер поясніть, що робить цей спортсмен? Стися справи в нього кепські. Але він не один такий. Ось що сталося на автоперегонах. To see their hand there, Kelly, on how long they can run. Well, and it sounded like Brad maybe didn't. Oh, and you see, he's just hitting crew members. So this is a disastrous stop for Brad Keselowski. He withdrew his pistol. He didn't hear Cole Wolf, his crew chief, call him in the lap before, so they're a lap behind. And now this...
що ж поробиш, аби у місті так не їздив. Бажаю вам ставати крутими спортсменами або просто талановитими людьми. А далі наша остання рубрика «Родинні веселощі». Хай щастить! Вітаю вас! Попередні рубрики розігріли вас, а зараз ми вам надамо максимум позитиву. Тож, починаємо! Ну ви бачили, як негарно сталося. Не пощастило обох. А зараз прикол про шампунь. Дивимось. Ну зате волосся вимив на місяць вперед. Та головне, що пранкер не попався йому на очі, а то раптом щось станеться. Далі от таке. Боляче, напевно. Навіть якщо відпочиваєте, завжди будьте обережні. Наостанок для вас ще одне відео. Дивимось! Я вже казала про обережність, тож не забувайте про це. Бажаю всім задоволення від життя та гарного настрою. До нових зустрічей!